У Рівному триває міжнародний проект «Jazz and Classic». Його ініціатори – відомий композитор Ігор Перчук, Олена Перчук та автор пісень Сергій Лазон. Що підготували для рівнян та як готувалися музиканти до концерту – далі розповість Павло Невесенко. Перчук, 61 рік, займається музикою. Його до цих пір асоціюють з розвитком рівненського джазу в 70-х роках минулого століття, а також розвитком української естради у 80-х-90-х роках. Нині мешкає у Ізраїлі. Ретельно готується до сьогоднішнього дійства. Поєднав класичну музику з джазом, своїм джазом, який я рахую, він дуже буде інтересний для людей. Чому? Для слухачів. В мене є така річ, як я об'єднюю свою музику з українським фольклором. Ігор Перчук з радістю приїжджає з концертами до Рівного. Для нього це місто особливе. Свого часу він навчався тут у Рівненському державному гуманітарному університеті. З нетерпінням чекає сьогоднішнього концерту. Перші мої кроки у музиці професійній і народження мого сина тут і моєї доньки. Це рідне місто для мене. Покинуті міста дитячі. А це донька Ігоря Олена. Вона вокалістка, лауреатка міжнародних джазових фестивалів. Сьогодні виступатиме в дуеті з батьком. Стиль, що сьогодні представить рівненському глядачеві – ф'южн. Тексти виконуватимуть англійською, українською та на івриті. У співачки теж теплі спогади про Рівне. Я получаю максимум удовольствия от этих улиц, я вспоминаю очень многое, прям ностальгия так нахлынула. И мы очень хотим еще вернуться сюда, еще продолжить концерты. Здесь мы, я очень надеюсь, что не последний раз. Но у нас еще есть день погулять завтра и получить максимум удовольствия от этого действительно прекрасного города. Даруватиме свою творчість рівнянам і Сергій Лазо, лауреат міжнародних літературних премій. Розповідає, концертна програма сьогодні – це не класичний джаз, а поєднання стилів. Це не будуть джазові стандарти, це не будуть джазові мелодії конкретні. Це буде якби такий музично-поетичний рух в ключі джазу, тобто в імпровізаційному форматі. А решта вже всі побачать і почують. 17 січня в залі камерної та органної музики артисти представлять музичний проєкт «Jazz and Classic». Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.